чи є дійсно зараз ось таке побоювання, що в разі, якщо ці процеси далі будуть поглиблюватись в Росії, ось ця конфронтація між вежами, якщо хочете, що це становить якусь там небезпеку і до цього краще не допроваджувати? А чому ви бачите конфронтацію? Пригожин, на мій погляд, я зараз все не так, як всі вважають, буду говорити. Пригожин виконав роль в театрі. Насправді задумана була оця вся історія для того, щоб вскрити все, що може бути опозиційне. Говорять, Суровікін пропав. Так сьогодні Лукашенко розповідає про те, що Пригожин пропав. Вони кудись пропали разом. Я от не здивуюсь, якщо перед самітом НАТО чи під час проведення саміту НАТО оці двоє, що зникли, двоє з ларця, Суровікін і Пригожин, ще влаштують якусь історію. Ну, подивіться, не може будь такого, що почався заколот, бідний Путін так злякався, що відпустив Пригожина кататися літаком по країні. Ну, для мене це взагалі дивна ситуація. Пригадується мені Нордост, коли захопили і 600 чи 900 чоловік на виставі було, їх всіх потруїли газом, ніхто ні з ким не цяцькався, не церемонився. Убили і все. А Пригожина не можуть убити, бо що? Бо 25 тисяч чоловік озброєних, так одної Росгвардії в Росії 770 тисяч. Тому я дивлюсь взагалі на цю подію російську не на як заколот, а на театр, який погрожував тому ж Заходу. В скількох кілометрах від Воронежа, Воронежського аеродрому, біля якого розташовується ядерна зброя, зупинився Пригожин? В 20 чи в 30 кілометрах. Таким чином демонструючи Заходу, що, ребята, якщо піде не так, як ми хотіли б це бачити, ми завтра в руки Пригожиних будемо передавати ядерну зброю. Оце по-справжньому налякало Захід. І, очевидно, саме тому нам дзвонили і казали, що не дай Бог не лізти туди, тільки не треба, не провокуйте. Тому що незрозуміла була ситуація. Уявіть собі, що Пригожин іде 100 кілометрів ще вперед, і в руках пригожинців опиняється ядерна зброя. Да, нехай вони її не зможуть там на кнопки нажимати, да, хай блокують, але тим не менше прецедент. Тому, власне, те, що Пригожин зараз знаходиться в Білорусі, а вже я сьогодні читав, от я не знаю, не можу пригадати, може редактори підкажуть, хто це говорив, чи не сам Лукашенко, що, ні, не Лукашенко точно, з Заходу хтось говорив, що у Пригожина є двійники. Що, власне, він зараз буде в кількох іпостасях і в різних містах одночасно. А ще саме цікаве, коли я подивився на будинок, де живе Пригожин, мені так згадались наші пшонки. Ну, прям паралеллю. Ну, от однакові вони. От вони однакові. І ми з 14-го року біжимо від цих хат і від цих Пригожиних. Підказують нам, дякуємо редакторам, ця інформація від Пентагону, те, про що ви зараз сказали. От, пожалуйста, ще якщо є двійники, серйозна інформація. То перук на всіх вистачить, я думаю. Я теж думаю, що вистачить. Тому, власне, не треба дивитися на те, що всередині Росії є якийсь заколот. Просто Путін зараз посилюється. В нього зараз іншої ситуації, крім як країну перетворити на КНДР, для того, щоб залишитись при владі, немає. А для цього і звільнили зараз тюрми, щоб терміново туди відправляти всіх тих, кого призначать винними. Ви подивіться, в Пригожинському бунті винними можна тільки призначити, бо там винних нема нікого. Яких заколотників ви там бачили? Кого ви бачили? По лінії військових дурачків відправили на літаках, їх позбивали. І на цьому все. Росгвардія, у якої головна функція – це поліцейська, воєнізована структура з поліцейськими функціями, яка тільки в Ростові, в прикордонній з фронтом області починаються якісь події, це мало піднятися всі 770 тисяч чоловік в Росії. І приїхати знищувати, власне, Пригожина. Це їхня єдина функція в цій країні. Але дивіться, нащо Вагнеру? Він уже був такий, знаєте, як альтернативна сила в Росії. Шалена кількість у нього була. Четверте місце по опитуванню. Уже шалена кількість шанувальників. І це тільки перші початки. І раптом... Тепер з усіх їхніх прасок говориться про те, що Пригожин завжди був злочинцем, у них завжди загони були, і він взагалі отримував шалені гроші фінансування, хоча Путін сам казав, що вони не фінансують Вагнера, а потім фінансують. Нащо Пригожину була ця вистава?
Пригожину не треба. Слухайте, я не знаю, я на кожному ефірі з минулого року, коли його почали включати в якісь політичні рейтинги, завжди казав, не ставтесь до Пригожина серйозно. Він витратний матеріал. Його зараз покористають в, на українському фронті, користали в Сирії, в Африці. Коли прийде час, він ідеальна взагалі кандидатура для після перемовин Кремля з Заходом, ідеальна кандидатура для передачі в трибунал. Ну, кого ж треба буде посадити в тюрму? Пригожин вообще ідеальніша кандидатура. І сьогодні він далі грає цю ж саму функцію. Те, що в нього були рейтинги, ну, вибачте, можна і пенька, ми ж з вами розуміємо, взяти і розкрутити, зробити президентом. От як Януковича свого часу зробили президентом. Тому що були гроші і можливості. Ну, так само і ним граються. А те, що вчора він був героєм, а сьогодні він вже найбільший падлець, я маю на увазі на російських каналах. Ну, слухайте, після завтра його знову оголосять героєм, тому що він насправді, як радянський розвідник Штірліц, зробив все, що треба, но мусили так казати, а тепер давайте буде... Ну, подождіть, це ж сучасні інформаційні речі. Все це змінюється, міняється, і які герої були, вони падають, а потім знову герої піднімуть. Якщо він комусь взагалі треба буде ще?